Не сплатив аліменти, твої дані у відкритому доступі. Міністерство юстиції опублікувало реєстр боржників. У ньому вже більше як 75 тисяч людей. Крім того, від сьогодні починає діяти закон про санкції. Нові покарання загрожують тим, хто не сплачував гроші за дитину протягом півроку. Боржникам заборонять користуватися машиною та зброєю, полювати і навіть виїздити за кордон. Інформація щодо кожного без винятку неплатника аліментів, в адресу якого відкрите судове провадження про несплату аліментів, більше 3 місяців потрапляє до цього реєстру, до так званої дошки ганьби. Окрім цього, для неплатників передбачено новий вид відповідальності. Суспільно корисні роботи, оплата за які піде на погашення боргу перед дитиною безпосередньо.